Прогноз погоди на неділю – 11 грудня. Схід сонця – 7 година 26 хвилин. Захід – 16 година 4 хвилини. Місяць у тільці – 13 місячна доба. За народним календарем 11 грудня вшановується пам'ять трьох святих – Василя, Стефана, Григорія. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне. А також звертали увагу на сніг. Якщо він випаде цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. У минулі часи була традиція. 11 грудня слухали воду в криницях. Якщо чули плескіт, значить і гроші будуть водитися. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалося. Найнижчий показник температури у Миколаєві – -16,1 – зафіксований у 1989 році, а найвищий – +11,3 – у 1960-му. А ось якою буде погода 11 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 11 грудня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер переважно західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 85%. В Миколаєві нічна температура – +4 градуси, а вдень – +8 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +4-6, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – 7-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.